Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Геннадія Узуна організовують у Маріуполі вже в 11-те. Окрім учасників та їхніх наставників, віддати шану заслуженому тренеру прийшли й колишні вихованці. Володимир згадує, як ходив на перші тренування 50 років тому. Він житичий, він не тренер, він учитель. Скільки схваток проборовся, скільки ти життя прожив. Є начало, епогей і фініш. Цього разу у змаганнях взяли участь юнаки до 14 років. Харків'янин Гліб Лученцов тільки-но виграв свою першу сутичку. Сил на подальшу боротьбу вдосталь, каже хлопець. Тим паче попереду принциповий суперник. З міста Маріуполя я тут парень. Призер України КМС. І я йому один раз програв. Нету такого легкого противника. Завжди противники по-своєму сложні. Я тренера слухаю, роблю його указання все. Чинний чемпіон світу Микита Дементьєв двічі перемагав у цьому турнірі. Нині хлопець – спостерігач та порадник. Ребята знакомі борються, треба якось немного підтримати. Не те, що на опиті, просто якось зі сторони немного більше видно. Почали приїжджати, составляти конкуренцію ребятам з Маріуполя. Саме місцеві спортсмени та борці з Донеччини мали найбільше представництво на змаганнях. Загалом у першості взяли участь понад 100 учасників. Харківчани приїхали, з Кривого Рога приїхали, з Києва дві команди приїхали. Учасники – молодші кадети, це 2007-2008 рік. Це один із етапів відборочних, можна так сказати, на чемпіонат України. Лідери, ну, вони завжди лідери. Уже далі будемо розглядати на чемпіонаті області. Всього на всеукраїнському турнірі пам'яті Геннадія Узуна розіграли 11 комплектів нагород. У 5 вагових категоріях рівних не було маріупольським вихованцям. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».